У дитячому садку ферми телята готуються обідати. У двох приміщеннях до 200 телят вигодовують зі спеціального молочного шатла. Це наше саме улюблене телятко усіх. Її звати Джавеліна. А це молочна худоба. 80% живлення усієї ферми йде саме на забезпечення роботи доїльного залу. Доярка підключає корову, вона доїться, а третій процес там вже наноситься після діпінг, по-простому консервірується вона, для того, щоб закрити їй канал. Спеціальні екрани тут біля кожного місця на доїльній каруселі. Вони щитують усю інформацію про корову. Індивідуальний чіп. Коли корова заходить на своє місце, щитується інформація і показується на ньому номер корови, коли підключається апарат, рівень молоковіддачі і загалом надій корови за одне доїння. І потім ця інформація вся подається в основний сервер. Наступний етап – охолодження зібраного молока. І тут без світла ніяк. Молоко від доїльної зали проходить через систему молокопроводу. І проводиться подвійна фільтрація молока. І потім через молочні шланги поступає у танкери охолоджувачі молока. Автоматизована і система годування у корівнику. На фермі худобу утримують за безприв'язною технологією. Коли їй захотілося, підійшла, поїла, захотіла, підійшла, попила. Потім прилягла на мат вартістю 400 євро, відпочила. Прийшов час доїння, пройшла сама до доїльного залу, подоїлася, повернулася назад. Таке фактично європейське господарство. Утримувати без електрики неможливо. І тому під час відключення світла серцем ферми стають два потужних генератори. Це показує, що є напруга в сіті зараз. А як немає, тоді світиться червоним. Головний електрик господарства каже, коригувати навантаження потрібно цілодобово. Деякі процеси зміщувати не можна, треба все по времені. Заводимо генератор, коли треба, як немає світла. Графіки міняються, ви ж самі розумієте. Добре, як зелений ще, то це легше трохи. А як жовтий, а взагалі як червоний, то дуже важко. Дуже велике споживання дизпалива йде. Попри витрати і виклики воєнного часу, за останній рік на фермі вдалося збільшити виробництво молока на чверть. Планують розширити і поголів'я. Таких потужних, оптимістично налаштованих підприємств на Черкащині не бракує. І результат їх роботи вже відчув бюджет. Цей рік ми закінчуємо з повним виконанням бюджету, в тому числі завдяки нашим аграріям. На сьогоднішній день посилились, зокрема, у нас там з'явились нові пташники. Досить потужні підприємства, які переїхали релоковані до нас. Тобто ми не втратили практично жодного. Щоб полегшити фермерам життя, Мінагрополітики звернулося до всіх країн-партнерів України про допомогу в закупівлі генераторів. Для агросектора потрібно понад 1000 одиниць. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.